Чому пташки відлітають у вирій? Тому що коли стає холодно, то вони відлітають в теплі края. А хтось тут лишається? Ні. Тільки зимні птахи. А що це за зимні пташки? Я не знаю. Не знаєш? Ні. А ті, що відлітають, куди вони летять? Дуже далеко? Вони летять дуже далеко в теплі края. А де вони знаходяться? Дуже далеко. І що вони там роблять? Вони там гріються. А прилітають коли? Коли настане весна. А звідки вони знають, коли можна вертатись назад? Того вони розумні. Чому пташки відлітають у вирій? Бо і по їм хор, деякі не відлітають, деякі відлітають. Або і що не відлітають, бо їм холодно. Куди вони летять? У теплі краї. Далеко, придалеко за морем. Як називаються ці краї? Теплі. А які пташки лишаються? Горобчик. А снігові прилітають. Ткілявни прилітають. Із пульса. Що вони до нас летять? Бо на Северному полі зрозуміли, що у Черкасах зима десь. І вони туди летять. І ще відлітають волони залишаються. Відлітають. Для чого ворони тут залишаються з горобчиком? Чому вони літають? Бо в них горобчика тепла супка, а ворона знає, що її будуть годувати. Чому пташки відлітають у вирій? Щоб вони в теплі краї вони вилітають, щоб їм було тепло, бо деякі пташки дуже бояться холоду. А які пташки не бояться холоду? А ворони і голуби не бояться холоду. Вони лишаються, так? Да. Що вони тут роблять? Вони тут знаходять їжу. Що вони їдять? Вони їдять зернишка, вони їдять сімечко, якщо їм полишкають, і хлібчик. А пташки, які відлетіли в теплі краї, що вони там їдять? Вони там знаходять дуже багато їжі. Яку? Може знайти якийсь кусочок хлібчика, якийсь кусочок зернятка, якийсь кусочок скорлупки, от сімечки. А як думаєш, пташкам не сумно так далеко від дому? Не знаю. А тобі би було сумно? Якби ти теж потрапила в теплі краї? Мені там було б тепло. Чому пташки відлітають у вирій? Коли вони вилітають у вирій, то тоді вже на дворі стає холодно, пташечки замерзають. Ну і пташечки, які не замерзають, остаються на осінь і на зиму. А які ж відлітають? Вилітають лелеки, вони не остаються в нас. А куди вони летять? В який вирій? Вони летять в багато, то в той, то в той, то в той. І ніхто не знає, куди ж вони полетіли. Вони летять саме тільки в теплі краї. А що це за теплі краї? Теплі краї – це коли дуже тепло на дворі. І коли вони там не змерзнуть. А де дуже тепло може бути? Дуже тепло може бути... Ну, куди їздять відпочивати? На море.